Київ, Спасо-Преображенський собор, громада Московського патріархату перейшла до новоствореної Української церкви тихо, мирно і одноголосно. Разом із нею у власність Православної церкви України перейшло усе церковне майно. Ми знаходимося в музеї митрополита Володимира, предстоятеля Української Православної церкви, котрий 22 роки керував Православною церквою України. І в 14-му році після його смерті було створено фонд пам'яті митрополита Володимира. Оці всі речі, вони перейшли від Української Православної церкви Московського патріархату нині в Православну церкву України. Вони перейшли до музею Православної церкви України в честь і пам'ять блаженнішого митрополита Володимира. Часто запитують про позицію митрополита Володимира. А як би, що би зробив би митрополит Володимир в цій ситуації? От як би, чи ви не порушуєте того, що він там заповідав? Кажу, та от, будь ласка, газета за жовтень 93-го року. Це на другий рік, відразу ж через рік після того, як його обрали предстоятелем, інтерв'ю. Українська православна церква йде поступово до повної незалежності, до статусу помісної церкви. Після того, як я відвідав собор, був його безпосереднім учасником Софії Київській, звернутися до парафіальної ради про наше самовизначення. Звершую я подальшому тут богослужіння чи не звершую, оскільки наше керівництво зразу ж заборонило мене у священнослужіння лаврське, як ми його називаємо, лаврське, власне, чи київське митрополія в особі митрополита Онуфрія. От. І постало питання. Буду я далі звершувати богослужіння, оскільки указ ми отримуємо, звісно, від керівного центру. Собор, тим більше, є ставропігійним. Чи ми не звершуємо тут богослужіння? Це було напередодні Дня пам'яті святителя і чудотворця Миколая. Зібрали парафіяльну раду, обговорили наше питання, яке було поставлене. Парафіяльна рада вирішила підтримати мене як настоятеля і вирішила перейти до Православної церкви України. Думаю, що в душі кожного українця завжди було і віра, так само, як блаженніший Філарет говорив, що колись ми об'єднаємося, колись буде одна віра, одна церква і єдина служба, все рівно якою мовою, кому до вподоби слов'янська, кому до вподоби українська. Але відтоді, як збудували цю церкву, я вірила, що вона буде українською. І зараз я вперше прийшла на службу і тішуся з того, що вона українська. Я бачу, що багато прихожан цієї церкви, які ходили сюди московські, перейшли зараз в українську, православну церкву України. Так, перейшли багато моїх знайомих, які тут ходили в російську, тепер перейшли. На Житомирщині прихильники новоствореної церкви не впустили у храм священників Української православної церкви Московського патріархату. Запевняють, що громада вирішила переходити до Православної церкви України і боїться, щоб храм не обікрали. Якої? Ви мене не штовхаєте. Чого ви мене пихуєте? Українською православною. Дозвольте. Ні, не дозволяю. Громада не дозволяє. Чого ви мене толкаєте? Я ще раз повторюю. Чого ви мене толкаєте? Я стою собі. Церква опечатана. У нас пройшло два дні назад зібрання. До перехід до Української церкви. Ми не ходимо. Слухайте. І він оце прийшов до нас. Провокував отут. Церква опечатана. Бачу, з каверичами. Сказали, прокурор не має права ні до чого.
царство, и сила, и слава Отца, и Сына, и Святого Духа. Даровать же їм здоров'я, здобетенствие. Національно настроєні молодики хочуть диктувати нам, священникам чи люди віруємо, чому молитися, як молитися, коли молитися. Це неправильно. Ви подивіться коментарі в Фейсбуці. А от ми не дозволимо звершувати богослужіння на території храму. А хто ви такі, щоб його не дозволювати? Хто дав вам таке право? Ну, як це ж власність громади? Правильно? Власність, так. Громади, ну, і на сьогоднішній день це релігійної громади. Знову ж таки, але по закону це ж просто громади, правильно? Ні, це релігійної громади. У нас всі документи, які оформляються в громадах, вони оформляються на релігійну громаду. Хто є членом громади, може тільки той священник, який сповідає, причащає, який окремляє свою громаду. Він може сказати, ця людина належить до моєї громади, а ця людина не належить до моєї громади. Парафіяльна рада, котра складається із 10 чоловік, як зазвичай, як так, ми їх називаємо десятка, так? От, і вона має оприділити, хто належить до громади. Священик може бути головою цієї парафіяльної ради, а може і не бути. Може бути староста, так як у нас в соборі. Я призначаюся київським митрополитом по погодженню із старостою, але я не є головою парафіяльної ради. Парафіяльна рада може мене звільнити. Ну, в такому випадку складається, оголошується дане зібрання зборами, складається протокол, підписує, ставляться підписи, віддаються селищному голові, який повинен відповідно виконати закон. В головах людей сидить то, що уже 25 років вбивали в голови, що що більшість людей, все-таки, які були, належали до Московського патріархату, думають трошки інакше. Нині до Православної Церкви України долучилося близько 100 приходів УПЦ МП. Однак Московський патріархат запевняє, що у них насправді більше 12 тисяч парафій по всій Україні.